Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Наразі говоримо про таке. Громади Дніпропетровщини отримують субвенцію на облаштування служб для постраждалих від насильства, де в області з'являться нові центри. Про це говоримо з Юрієм Петренко, заступником директора департаменту соціального захисту населення Дніпро-ОДА. Пане Юрію, я вас вітаю. Ну що ж, розповідайте, які громади так отримують субвенцію на облаштування спеціальних служб? Так, хочу сказати, що це вперше надається така субвенція для громад на створення мережі спеціалізованих служб підтримки, які для людей, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі. В цій роботі, яка передувала цій субвенції, вона розпочалася ще навесні, коли Міністерство соціальної політики проінформувало всі регіони, що така субвенція буде. Ми проводили роботу з нашими громадами, опитування, хто хоче взяти участь, але тоді ще не було ні порядку, ні умов. Проте багато, десь біля 20 громад, у нас виявили бажання приймати участь і направляли свої заявки попередні до обласної державної адміністрації, до департаменту соціального захисту населення. Ми з цього приводу консультувалися з Міністерством соціальної політики, проте питання залишалося ще в стадії розвитку, і тоді, коли вже була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, було затверджено порядок, і протягом 30 робочих днів наші громади, які бажали прийняти участь в отриманні цієї субвенції, направили свої пакети документів до Міністерства соціальної політики. Направили у нас, бажаючих було більше, але змогли, бо там були певні умови на отримання цієї субвенції, змогли направити 11 наших громад. З 11 наших громад, після розгляду пакетів документів, лише 6 громад пройшли конкурс, пройшли цю відповідну комісію. На комісії комісія вирішила надати цим 6 громадам субвенцію. Ну, це такі громади, як Дніпровська міська громада, Криворізька міська громада, Васильківська, Петриківська, Петропавлівська та Покровська селищні територіальні громади, як скажу, перемогли чи здобули право на отримання такої державної субвенції. Розкажіть, будь ласка, яку підтримку от саме там надаватимуть? Субвенції передбачено створення мережі таких спеціалізованих служб, як притулок, денний центр або консультативна служба. І ще надавалась субвенція, якщо створена буде мобільна бригада, то можна було придбати автомобіль для мобільної бригади, для їх виїзду. Яку підтримку надають? Всі ці служби взагалі предназначені для запобігання та протидії домашньому насильству. Тобто надавати ті чи інші послуги соціальні, ті чи інші допомоги. Перш за все, найбільше послуг і допомог надає притулок. Від проживання тимчасового до 3 місяців, в процесі проживання постраждалі можуть отримати і медичну допомогу, і психологічну допомогу, і юридичну допомогу. Дивляться на стан і реабілітаційну допомогу, і може направити в іншу спеціалізовану службу. Денний центр – це надає трошки менше послуг,
Це короткотермінове перебування особи, яка постраждала від домашнього насильства, протягом 10 днів. Після цього питання вирішується, або ж людині надані весь спектр послуг, або переправляється до іншої спеціалізованої служби. Крім короткострокового перебування, там надається допомога інформаційна, куди може людина звернутися, до яких служб. Надається допомога психологічна і соціальна. Тобто, отакий спектр роботи. До консультаційних служб це ще менше. Тобто, вона відрізняє того, що вона не надає притулок, консультаційна служба, але надає консультацію. Людина може звернутися, прийти, їй нададуть психологічну допомогу, правову допомогу і соціальну допомогу. Або визначаться, куди людині йти, куди звертатися далі. І у нас третя – це така служба, як мобільна бригада. Це екстрені виїзди, в тому числі можуть прямо надати цю допомогу на дому, якщо це є можливість, або є екстра необхідність постраждалих особу, в основному це жінки з дітьми, направити до притулку або до денного центру, там, де буде надана. Якщо треба запобігти, щоб кривдник більше не завдав насилля, то необхідність є перевести постраждалих до денного центру або притулку. В рамках облаштування цих служб передбачено саме що там? Ремонт, меблі? Да, субвенцію передбачено, цільове використання виключно, тому що якщо подані, багато проєктів вони були подані відповідно із-за того, що були передбачені інші цілі, тому всіх попереджали, що тільки на можна витрачати ці гроші на поточний капітальний ремонт. Це раз. Друге, придбання меблів і обладнання. Ну, що це взагалі меблі та обладнання? Це столи, ліжки, вікна, двері. Можна було придбати і систему сигналізації, комп'ютерне обладнання, супровід до комп'ютерного обладнання, дитячі куточки, іграшки для дітей. Ну і третє, що можна було придбати, це автомобіль, який вартістю до 1,5 мільйона гривень. Якщо вартість була більше, то доплачує громада з такими умовами. Якщо говорити про гроші, так скільки коштів так буде виділено чи вже виділено так на облаштування цих громад, чи однакові суми кожній громаді, і про алгоритм фінансування, чи це буде частками, чи відразу все? Ну, наші 6 громад отримали понад 7,5 мільйонів гривень. На жаль, не дуже великі, інші області трошки більші, є області, які трошки менше. Скажу чому так. Взагалі у нас робота з цього питання проводиться давно, і у нас вже було багато створено таких служб. Тому комісія обирала, ще такий був принцип, надавати більше грошей субвенції тим, де зовсім ця робота не проводилась, де необхідно. Тобто, щоб мережа була кругом всіх регіонів, щоб була охоплена мережою цих служб. Тому одним із аргументів, що ми трошки менше отримали, тому що в інших областях важливо, можливо, таких служб набагато менше, у нас більш розгалужена була система. Але проте, тим не менш,
Криворізька міська рада попросила, ну як, їй була необхідність для мобільної бригади, вони створили мобільну бригаду, і для неї необхідно був автотранспорт. Вони вже його придбали на минулому тижні, остаточні прийшли кошти субвенції, вони вже змогли його придбати, він уже є. Васильківська телечна громада використала вже всі кошти, 145,2 тисячі гривень. І теж вже облаштували, завезено меблі, зроблено ремонт, і вони вже можуть почати працювати. Залишилося у нас освоїти кошти, осталося небагато, але до кінця цього тижня Дніпровська міська громада освоїть кошти усі, Петриківська, Покровська і Петропавлівська. Вони до 15 грудня освоїть ці кошти, вони різні, тому що приміщення можуть бути різні. Тому поточний ремонт був у всіх, і придбання меблів були у всіх. Тому хто скільки попросив, тобто не було якогось обмеження в коштів. Все надавалось, скільки попросили, стільки і дали. Зрозуміло. А якщо говорити за загальну кількість таких притулків, або ж так от по-іншому, службу в нашій області? Ну, вже достатньо розгалужена мережа, але наше завдання, щоб в кожного, і завдання було Міністерство соціальної політики, вони просили звернути увагу, що не треба там притулок створювати, не треба, ну як, не треба денний центр. Давайте розпочнемо спочатку, щоб в кожній громаді були консультативні служби. То багато громад кажуть, а нам вона не потрібна, тому що у нас таких випадків немає. Про що ми коли проводили селекторні наради з громадами, я кажу, а у вас немає, тому що у вас ні до кого звернутися. Але завдяки сьогодні проведеній роботі Дніпровської обласної державної адміністрації, у нас затверджено регіональний план заходів, у нас є координатор з цієї роботи на рівні заступника голови обласної державної адміністрації, це Ольга Горб. Було поставлено таке завдання в цьому році, щоб було визначено в кожній громаді координатора. Це раз, на рівні заступника голови громади. І по-друге, крім координатора, повинен бути визначена відповідальна особа. На сьогоднішній день у нас є в кожній громаді координатор на рівні заступника, в кожній громаді у нас є відповідальна особа, телефони контактні розміщені на сайті обласної державної адміністрації, така ячейка є насилля, віконце нажимаю, і там можна побачити всі телефони відповідальних, всі телефони координаторів. Проте, на жаль, у нас в 39 громадах ще відсутні будь-яка служба. А взагалі у нас на сьогодні 62 спеціалізованих служби. З них це найбільше розгалужена, це мобільна бригада, тому що проще, ну, проще всього створити, і вона більш вважає, що необхідна, тому що це кризово, це виїзд, це більш такий дієвий спосіб реагування на таку проблему. Мобільна бригада виїжджає, вирішує, які повинні соціальні послуги буде надані постраждалій особі, і тоді вже зв'язуються з тими чи іншими спеціалізованими службами, і якщо треба, то людина направляється до денного центру або до кризової кімнати, до притулку. Крім того, у нас є 7 спеціалізованих служб соціально-психологічного консультування. Це вже враховуючи ті 4, які в нас завдяки субвенції вже є. Крім того, у нас є 3 притулки цілодобового перебування. Ці притулки у нас розташовані в Дніпровській міській громаді, в Криворізькій міській громаді і в Новопокровській
територіальній громаді. Є одна кризова кімната з цілодобовим перебуванням. Є один денний центр соціально-психологічної допомоги. Вони створені на базі обласної ради. Два інших заклади, які теж залучаються до роботи з громадянами, які постраждали від насилля. Якщо говорити за працівників, так, за штат, то хто так вже так в новостворених таких центрах там працюватиме? Чи психолог, чи консультант? Які посади? Ну, відповідно, посади набираються відповідно типових положень. Є по кожному службі, по кожній службі є відповідне типове положення, яке затверджено постановою Кабінету Міністрів. І де чітко розписано, яку допомогу ми надаємо. Я її вже перелічив. Тому найбільше фахівців і різних фахівців працюють у притулку. Тому що це можуть бути, ну, перш за все, це повинен бути соціальний робітник або фахівець. Друге – це психолог. Потім є практичний психолог. Потім є, якщо надаються медичні послуги, це повинен бути медик, повинен бути освітянин, тому що це робота з дітьми, і, можливо, освітянин, і відповідно або юрист, або правознавець. В інших службах достатньо, в денному центрі, там достатньо бути правознавця, соціального працівника і психолога. В мобільній бригаді ще додається і водій. Такі фахівці необхідні для надання соціальних послуг в цих соціальних закладах. Розуміло. Скажіть, будь ласка, а скільки в цьому році отримало сімей підтримку від спецслужби для постраждалих від домашнього насильства? І чи відомі цифри за минулий рік, якщо б їх порівняти? З одного боку кажуть, що, як є статистика, чим менше, тим краще. От тут навпаки. Тут наше завдання не чим менше, тим краще, а тим більше, тим краще. Тому що не всі люди... Ну, на жаль, за десятки років склалося таке в суспільстві, що мовчи, це так треба. Тому на сьогоднішній день у нас з кожним роком збільшується число осіб, які звертаються до наших служб і яким ми можемо надати цю соціальну підтримку. Ну, скажу цифрами, за 9 місяців надали таку підтримку наші служби понад 2000 особам. Угу. А якщо брати той рік, то ми надали за весь рік без 3 місяців 1866 особам таку підтримку. Тобто цифри говорять про те, що більше почали так виявляти. Так, більше. Тобто, люди розуміють, люди, що є підтримка, так є. У нас же створюються заклади. Раніше, ну, коли людина звернеться? Ну, на сьогоднішній день вона може звернутися, зайти на сайт і звернутися до відповідальної особи або до координатора, який надасть. А якщо є координатор, якщо є відповідальна особа, але нікуди людину направити, то яку ти послугу надаш? Тому і наше завдання, сьогодні ми будемо дивитися, в наступному році розподіляти субвенції буде не Мінсоцполітика, а комісії, ну так кажуть, що будуть створюватися комісії на рівні обласних державних адміністрацій. Тому ми будемо вже дивитися, де, в якій громаді необхідно, щоб у нас була така мережа, що, може, в тій і немає, може, там мало людей. Тому, ну, дивіться, є громада 3 тисячі, є громада 20 тисяч, а є ще, ну, звичайно, а є ще мільйон. Вони не можуть бути однаковими. І по денному центру, і по притулку, там є певні міжнародні такі, вони неофіційні, але вони кажуть, що на 10 тисяч населення повинно бути одне ліжко місця або в денному центрі, або в притулку.
Ну, на жаль, у нас ще стільки багато немає. У нас на сьогоднішній день в Кривому Розі це 30 ліжкомісць є, в Новопокровському притулку 10 і в Дніпропетровську 10. Ну, це малувато, тому є над чим працювати у нас щодо створення притулків, але в першу чергу хотілося б, щоб в кожній громаді у нас був консультаційний центр. Дякую вам за інформацію. Чи будуть питання? А от є якась статистика вікова, тобто хто найбільше страждає від насильства? І от, зокрема, про субвенцію, от якщо, наприклад, громада не хоче там ніякого консультативного центру, то, в принципі, не дивляться, да? Все одно от хочуть мережу зробити. Ну, статистика, дивіться, яка є, у нас в основному це жінки. Ну, в віковому немає такої статистики, але це жінки, в яких є діти. Ви ж бачите, яка у нас сьогодні напружена ситуація в країні, плюс подія на Заході, люди вертаються відтіля і внутрішньопереміщені особи, і сім'ї розпадаються, на жаль. І психологічний такий залишається у людей. Сім'я опиняється в такому кліматі, що ці можуть виникнути проблеми. Тому і ці консультативні служби є, щоб їх можна було попередити. Основне завдання – це попередити. Це проведення профорієнтаційної роботи, інформувальна, що ти можеш ще на початку цього явища звернутися і отримати весь спектр послуг. А що от, якщо громада хоче, але не може, чи є питання? Ні, якщо, наприклад, громади, кажуть, нам, в принципі, це не потрібно, то все одно... Ну, дивіться, от Солонянська, я прямо на прикладі кажу, Солонянська громада зараз до нас звертається, що вони хотіли, вони подавали, але щось в них не получилося, тобто, не подали вони пакет документів. Ну, на сьогоднішній день вони стикнулися з такою проблемою, що ці соціальні послуги їм надає інша громада, за яку вони повинні зараз платити, а не всі послуги безкоштовні. Тобто, якщо денний центр, якщо консультативна служба, мобільна бригада виїжджає, надає послуги безкоштовно. Але вже надання притулку тимчасового, це вже в будь-якому разі вже послуга платна. Дивляться, в якому стані родина, чи складається договір між громадою і особою. Якщо в громаді немає такої послуги, то вони повинні направити туди, де є. І в Солонянському районі зараз є одна родина, якій надає послугу інша громада, і виставила їм рахунок. Вони підрахували, що дешевше самим створити притулок, чим користуватися послугами іншої громади. На жаль, ефірний час у нас закінчився, маємо прощатися. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Петренко, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Дніпро-ОДА. Говорили про те, що громади Дніпропетровщини отримають субвенцію на облаштування служби для постраждалих від домашнього насильства. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.